В ефірі новини в студії Тетяна Мендель. Вітаю. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Перед цим Рада відхилила 4 проекти постанови про скасування рішення. Їх реєстрували депутати від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя». Один із авторів постанови – Вадим Новинський. Ми обов'язково будемо звертатися до Конституційного суду стосовно скасування цього антиконституційного, антиукраїнського, дискримінаційного карального закону. Ми вже підготували конституційне подання, зараз збираємо підписи. Один із авторів законопроекту – голова Комітету з питань культури та духовності Микола Княжицький. Логіка закону не є каральною, логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які нею ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. У ньому йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент та депутати. На телебаченні українською має бути 90% матеріалів, у пресі та на радіо – більш ніж половина. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. Вихованці реабілітаційного центру «Дорога життя» влаштували сьогодні виступ в Ужгороді, присвячений Дню матері. Готувалися до нього протягом місяця, розповів директор закладу Олег Кириленко. На заході декламували вірші, співали та танцювали. Це 8-річний син Наталії Миронової Сергій. Разом з іншими вихованцями реабілітаційного центру на заході він виконав танець. Дуже сподобалось, тому що знаєш, що займається з ними постійно, додому приходить, все показує, всі рухи, щось співає, щось танцює. Я знаю зразу вже, ага, значить щось буде, якесь буде свято, щось підготовлюють. От, і вдома потім теж включаємо ту музику, тому що йому це подобається, він танцює, він співає і так розвивається і мовлення. Також на концерті вихованці виконували пісні та декламували вірші. Все це присвятили Дню матері. До цього заходу вихованці з педагогами готувалися протягом місяця, каже директор медико-реабілітаційного центру «Дорога життя» Олег Кириленко. Враховуючи знову таки складність діагнозу цих дітей і те, що діти з різними діагнозами, з різним степенем підготовки, все було дуже індивідуально. Приблизно від місяця десь велася робота, розроблювався сценарій, велася підготовка. Підготовка велася як тут в центрі, так і безумовно вдома воно все підтримується. Як загалом і все туди приходять, просто можливо трошки по часу більше, а все інше. Но душі, здається, було точно дуже багато. За словами Олега Кириленка, зараз вихованці закладу готують захід до Дня захисту дітей. Мурал на фасаді 5-поверхівки в Ужгороді намалювала мешканка будинку Маріана Солтук. За її словами, це другий малюнок на цій стіні. Перший жінка зробила 2 роки тому. Детальніше розповість Оксана Ушакова. Створити цей мурал на будинку, у якому мешкає, розповідає Маріана Солтук, вирішила, аби приховати обшарпані стіни. Почала малювати, це були квіти і метелик, а почала малювати, а там вікно, і якось його треба писати. Бачите, він так, як домик серед гір. Сусіди теж дуже хотіли, щоб у них був мурал, і підказували ідеї, що от я би хотіла гору, я би хотіла трембіта і трембіта, той, хто грає на трембіті. Намалювали цю частиночку. А це вже другий стінопис Маріани Солтук. В під'їзді будинку розвішані картини Маріани Солтук. Каже, після того, як закінчила працювати над муралом, захотіла прикрасити стіни всередині. По ступеньках малювати трошечки важко, вже вікна той. Ну і думаю, так, є у мене картини, давайте повісимо. От ми повісили картини потихонечку, так до 5-го етажа. Люди чекали, коли ж вже до кінця дійде. Наконець-то, каже, і до нас дійшли на 5-му поверсі. Звичайний будинок, як його пофарбують, який зробить, як то графіті або щось, і зразу мурали, по-іншому то виглядає. І це не коштує дуже. Це не треба якихось інвестицій мільярдів. Маріана Солтук каже, поряд з новим муралом планує намалювати гірський пейзаж. Цим завершуємо. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині.